ОСП «Смілянський лісгосп» відбувся тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці. Суть – виконання вантажорозвантажувальних робіт з лісоматеріалами на нижньому складі, а саме – правильність їх виконання згідно з вимогами охорони праці. Це, безумовно, гарантує збереження здоров'я та життя учасників процесу, а також вчасне та системне виконання виробничих планів. Особисто приймаю екзамени, для них це каторга, тому що директор приймає, я можу і звільнити. І вони переживають, бояться. Допустимо, комусь там ставимо оцінку незадовільну, або хоча б у той день. Іди щось там повчи, бо ну, такого немало. Раніше було такі моменти, що ми на тиждень оставляли людину, на 10 днів, потім на 3 місяці. Тренінг організували і провели безпосередньо для працівників лісопункту держпідприємства. Серед спікерів – керівниця управління Держпраці в Черкаській області Юлія Чемич, начальник відділу нагляду в агропромисловому комплексі та соціокультурній сфері Анатолій Карпенко та страховий експерт з охорони праці Михайло Ющенко. Але найголовніші суб'єкти тренінгу – люди, котрі безпосередньо працюють на нижньому складі з деревиною, технікою, іноді в умовах найнеочікуваніших ризиків. Оцінюємо всі ризики производства і дотримуємося всіх вимог. А прямо від цього залежить наше здоров'я, життя і безпека. Під час тренінгу присутні проаналізували існуючі небезпеки та ризики на робочому місці, визначили достатність заходів безпеки, оцінили придатність засобів захисту, інструменту, інвентарю та пристроїв, необхідних для виконання робіт. Також після пояснення безпечного алгоритму виконання робіт пропрацювали робочі операції, демонструючи безпечні прийоми їх виконання. На стропах бирки є, на це звертається увага. На бирках є заводський номер, на них ви побачите, дату випробування. Не виготовлення, а випробування. І вантажопідіймальність, на яку вони розраховані. Члени бригади поетапно, згідно з вказівками спікера, описали та продемонстрували безпечні методи виконання робіт для відпрацювання засвоєних навичок. Запевняють, подібні заходи позитивно впливають на якість робочих процесів та ефективність працівників. Алгоритм безпечної роботи праці в цьому підприємстві працьований на такому ідеальному рівні, що моє враження в тому, що працівники це навчання не набули, а в них наче воно було вроджене. Тож, якщо мова йде про охорону праці, в діяльності Смілянського лісового господарства навчання – це максимально необхідний елемент.